Ні для кого не таємниця, що сьомий рік в Україні йде війна. Після захоплення Криму, проголошення міфічних ЛНР та ДНР, у 2014 році на територію українського Донбасу вторглися загони Збройних сил Росії, яка, попри численні підтвердження з боку ОБСЄ, до сьогодні цього не визнала. Проти нашої країни агресор веде й потужну інформаційну війну, а тому дуже важливо знати правду, такою, як вона є. Цими днями в Мукачівському кінотеатрі «Скала» показали третій фільм з циклу «Позивний зеніт», де головні герої – військовослужбовці ЗСУ, які брали безпосередню участь у бойових діях на Донбасі і які знають, напевно, хто почав цю війну. Стрічка складається з кадрів, які військовослужбовці відзняли на телефони чи планшети, а тому якість не завжди хороша. Тим не менше, це дуже цінне джерело інформації про страшні події 2014-2015 років. Там зафіксовані обстріли, танкові наступи, життя в окопах, а ще спогади людей, які пережили той пекельний час. Нас і градом крили, і артами лупили по нас, і мінометом летіли 120-ки, 200-ки, 80-ки. Зранку в 5-й годині почався мінометний артилерійський обстріл, і причому, що нас здивувало, що я ще тоді звірю сказав, що щось, мабуть, буде, тому що обстріл тривав дуже довго. Саме страшне було не сам бой, не то, що тебе вб'ють, а саме було попасть в плен. На сеанс завітали дружина і син одного з учасників бойових дій, який є героєм цього фільму, Ігоря Яцейка. Розказати про той період, ну, в двох словах не висловиш того, що ми пережили. То було дійсно страшно, тому що ніякої гарантії не було. Цей фільм для мене особисто був дуже тяжким для перегляду, тому що я знаю людей, які на той період були в ротації з чоловіком, деякі з них загиблі, на жаль. Я хай і був малий, але я розумів, що де, куди і як. Я бачив, що тато їде, що мама сумувала. Я розумів, що нам потім буде тяжко в майбутньому. Я намагався, як міг, підтримувати маму, як намагався завжди щось робити. Я сам навіть не розумію, як ми то змогли пережити все. Вразив фільм і глядачів. Ще раз переконалася, що та війна, яка зараз іде на Сході, це жахливо. І ми завдячуємо воїнам, що можемо спокійно жити, мирно, тут, переглядаючи ці фільми, а вони там захищають нашу державу і створюють нам мир. Я дивилась, в мене були сльози на очах. Я зрозуміла, що війна – це не просто так, це дійсно жахливо. Люди ризикують своїм життям для того, щоб ми могли тут сидіти, мріяти, веселитись, гуляти. Просто хочеться сказати дякую людям, які воюють і захищають нас. 28 лютого на Мукачівців чекає ще один кіносеанс «Позивний зеніт. Фільм 2».